Як сказав Марк Твен, якщо підібрати помираючу з голоду собаку і вдосталь нагодувати його, він не вкусить. В цьому принципова різниця між собакою та людиною. Ставлення людини до тварин, як і до інших людей, завжди різне. Ми вміємо не лише любити, поважати, але й злитись та проявляти агресію. Часто навіть без причини на те, не задумуючись про наслідки. Знімальна група телестудії Київського міжнародного університету нещодавно відвідала театральний виступ, присвячений цій темі. Режисером постановки була Валерія Демченко, яка детальніше розповіла про тему виступу та закулісне життя. Історія ж вона не про собак, на жаль, вона про людей, про нас. І хотілося б, щоб люди, коли приходять до нас на цю виставу, виходили теж з відчуттям, що ніхто не самотній в цьому світі. Наш режисер дуже завжди сильно і точно намагалась передати, що саме ми маємо робити. Що ми тут живемо, які в нас темпо ритм, які процеси в нас. Ми граємо якісь людські переживання, передані через тварин, бо кожна тварина, вона ж є як символом якоїсь людської думки або почуття і риси якоїсь людської ось. Тому це більш як метафора. Глядачі ні на секунду не могли відірвати погляд від гри акторів. Герої не просто відіграли добре свою роль, а й зуміли пропустити через себе всі переживання свого персонажа. Та більше того, змусили глядачів відчути ці емоції. Своїми враженнями від перегляду театральної постановки з нами вирішила поділитись Каріна Мартиросян. Взагалі мені дуже сподобалося. Я, мабуть, з років 10 почала відвідувати театр, але ось ця вистава мене дуже вразила. Театр – це те місце, де актори вкладають свої сили та душу, щоб зробити цей світ кращим та добрішим. Тож підтримаємо їх в цій складній, проте благородній справі. Листопада 1982 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй постановила питання про святкування Дня миру. Резолюція, видана того ж дня, й поклала початок цьому святу. А саме ця дата, 21 вересня, була чітко встановлена 2001 року. З того часу щорічно по всій земній кулі Генеральна асамблея ООН закликає всі конфліктні території хоча б на один день скласти зброю та приєднатися до мирної акції. Більша частина країн, які входять до складу ООН, проводять святкування з нагоди Міжнародного дня миру. Спершу голова Генеральної асамблеї щорічно у цей день оголошує промову, відразу опісля якої лунає дзвін миру, який знаходиться на території штаб-квартири ООН. Власне, дзвін був подарований Генеральній асамблеї ще в 1954 році та має свою історію. Він був вилитий з монет, які пожертвували громадяни більше ніж 60 країн світу. Це також було своєрідною мирною акцією. Разом із дзвіном миру є ще один символ цього дня, який набув надвеликої популярності. Відомий всесвітній символ миру – голубка з оливою в клюві. Спочатку виник в якості емблеми Всесвітнього конгресу прихильників миру, який проходив з 20 по 25 квітня 1949 року в Парижі та Празі. І автор цього символу – відомий іспанський художник Пабло Пікассо. Найперший варіант голубки був надрукований на плакаті конгресу і був обраним з-поміж інших варіантів тогочасним діячем французької комуністичної партії Луї Арагоном. Найперший варіант малюнку доволі сильно відрізнявся від того, що набув швидкої популярності. Відтак, голубка миру стала не лише емблемою руху за мир, але й руху за ідеали комуністичної партії. Але чому саме голуб? Подейкують, що цей символ має біблійний підтекст. Голуб вважається посередником між землею та небом, а також Божим вісником. Саме голуб з'явився з гілочкою оливи над ковчегом Ноя, як знак того, що вода від потопу почала висихати. І це означало, що між Господом та сім'єю Ноя був встановлений мир, і людство надалі могло проживати на землі. Окрім того, в православній культурі голуб символізує Святий Дух. На деяких іконах із образом Божої Матері зображені два голуби, як символ вірності та щирості. Попри все це, і сам Пікассо з сарказмом відносився до свого творіння. Третій символ цього дня – це хода миру, яка була започаткована у 1986 році з ініціативи індійського філософа-миротворця Шрі Чінмоя. До цієї ходи щорічно долучаються громадяни різних країн та національностей.
Адже цей день означає не лише протест проти війни та збройних конфліктів, але й будь-якого із видів насилля та дискримінації. У 2014 році до Ходи миру долучилися й українці на знак мирної акції проти війни на сході України. Це підтверджує той факт, що Україна підтримує рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про святкування Міжнародного дня миру, а також її відданість ідеалам миру. Як кажуть представники субкультури хіппі «За мир в усьому світі», ми щиро сподіваємося, що до цього девізу приєднаються усі ворогуючі сторони і колись на всій планеті запанує мир. Багато джерел стверджує, що антисемітизм – це неприязне ставлення до єврейського народу. Хоча корінь цього слова «семіт» має під своєю назвою не лише ізраїльський народ, але й арабський, асирійський та друзький. Але відомий політик Адольф Гітлер найбільше хотів винищити саме євреїв. Вперше згадка про Бабин Яр саме під такою назвою датується 1401 роком. На цьому місці був трактир, який господиня продала Домініканському монастирю. Згодом, у 1869 році, поряд з Яром був заснований сирецький військовий табір. А у 70-ті роки того ж сторіччя територія на півдні була використана під будівництво Лук'янівського кладовища, а в народі – так званого єврейського. Згідно свідченням очевидців, у 1932-33 роках Бабин Яр став спільною могилою для жертв Голодомору. Ніби якась дійсно бісова сила панує над цим Яром, адже під час німецької окупації Яр здобув світову популярність. Щоправда, в негативному світлі. 24 вересня 1941 року у центрі Києва почалися вибухи житлових осель. Винуватців не знайшли, але всім Києвом котився шепіт. То наші зробили. Київ у той час вже був окупований німцями. А відтак окупанти, які мали антисемітські погляди, почали звинувачувати в цьому єврейські спільноти, які у той час перебували у місті. Спочатку окупанти звернулися до єврейських равин, тобто спільнот, щоб ті добровільно прийшли до пункту так званої депортації. Їх нібито хотіли депортувати до околиць та інших міст, але равини відмовилися. Відтак був виданий наказ, який стверджував примусову явку єврейських спільнот до зазначеного пункту. За неявку була кара – розстріл. До 26 вересня у Києві було зібрано понад 2000 чоловік поліцаїв та загонів СС. Наступного дня ціла зграя прихильників іудаїзму наповнила вулиці Києва. Страшна картина стояла в них перед очима. За дивним збігом обставин, у той день у Києві була надвелика кількість самовбивць, тіла яких лежали прямо посеред вулиць. Загін з євреїв вишикували у шеренгу. Близько вулиці Артема на шеренгу вже чекав загін поліцаїв та есесівців, які зі сміхом та знущанням відібрали речі та добре пригостили кийками. Зібрали документи та цінні речі, жбурляючи їх прямо на підлогу. Людей, які прибули до Бабиного Яру, примушували знімати одяг та гнали кийками до скосу. Там і правили свою криваву розправу. Розстріли тривали декілька днів. Окрім євреїв, також під кару окупантів потрапили і психічно хворі люди – пацієнти лікарні імені Павлова. Причиною цьому слугувало ставлення до психічно нездорових, як до людського сміття. У 1943 році окупанти розкопували могили в Бабиному Яру. Є дві версії. Згідно з першою, таким чином вони прагнули приховати сліди своїх злочинів. Інша стверджує, що таким чином вони просто хотіли позбирати прикраси та коштовності спокійників. А найкращим способом для цього була ексгумація, оскільки багато євреїв проковтувало коштовності. Згідно з Нюрнберзьким процесом, ці події були названі утилізацією золота. Багато років потому, а саме 13 березня 1961 року у Бабиному Яру сталася ще одна трагедія, яка здобула назву «Куренівська». У 1950 році Яр почали заливати рідкими відходами з цегляних заводів, прагнучи збудувати земляну греблю для захисту прилеглих територій від паводків. Проте гребля не витримала великої кількості води.
Суміш напіврідкої глини та піску, змішаний з людськими кістками, висотою в 14 метрів, обвалився на Куранівку. Близько 30 гектарів було затоплено, зруйновано багато будівель, Кирилівське кладовище та трамвайне депо імені Красіна. «Це мстить єврейська кров», – казали кияни. Скільки безневинних жертв було поховано в Яру впродовж століть – невідомо. Ми лише можемо здогадуватися, скільки життів там назавжди полишилося. Історичний музей міста Києва має в своїх стінах азіатський дух. Місце, де кожен має змогу проникнути в японську культуру, а також дізнатися більше про традиції. 17 вересня історичний музей столиці провів демонстрацію справжньої японської церемонії чаювання та надав змогу всім бажаючим дізнатися більше про це мистецтво. Ну, у мене залишилися положительні впечатлення. Мені дуже подобалось само проведення церемонії, сама вот эта вот їх істинна церемонія. Окрім розповіді про церемонію, відвідувачі з допомогою жеребкування мали змогу спробувати чай з традиційними японськими солодощами. Приготування чаю було досить тривалим. Усі з присутніх були зацікавлені розповіддю про походження цієї традиції та специфічним відношенням до цього. Ми намагаємося якомога частіше показувати, розказувати українцям про японську культуру, про японські особливості. Кожного року у нас є і постійні заходи, як чайна демонстрація два рази на рік, так і лекції, майстер-класи. Також намагаємося і виставки робити, і демонстрації. Ініціатори мають бажання організовувати такі демонстрації і надалі. Кожен у будь-який час може прийти до історичного музею міста Києва, щоб не тільки навчитися традиції чаювання, але й просто відчути атмосферу Японії. Після якогось моменту тобі все одно, у тебе 5 гостей, у тебе 20 чоловік. Тобі просто хочеться, щоб всім було цікаво, всі услышали, всім понравилось. Сам захід був спланований до 45-ї річниці побратимських зв'язків між Києвом та японським містом Кіото. Ми сподіваємось, що всі охочі матимуть змогу відчути дух цієї традиції.